1386 рік. Польський король Ягайло не лише підтвердив Федорові Острозькому існуючі володіння, але й додав нові, з-поміж яких був Заслав. Відтоді почалася історія татарських облог, козацьких погромів, візитів великих політиків, успішного торгівельного центру, відомого нині як Ізяслав. Разом з тим, археологічні знахідки свідчать, що місто тут існувало ще за часів Київської Русі. На цьому місці в давньоруський період була замок, була огорожена фортеця, дерев'яна повністю. І коли сюди заходять князі Острозькі, починають будувати перший замок, він був дерев'яний повністю. Уже Василій Красний, це вже у нас 15 століття, почав будувати власне оцей будинок, який знаходиться в мене за стіною, але без другого поверху. От підземне приміщення і надземне перший поверх. Це, власне, вважається, що будинок, який належить 15 столітті, але все ж таки це теж не підтверджено 100%, тому що деякі все говорять про 16 століття. Острозькі, що проживали тут, називалися Заславськими. Вони були впливовими політиками у Литовському князівстві та протекторами християнства. Про той час нагадує ось це приміщення, що, як припускають дослідники, виконувало функції банку. У 15 столітті князі Заславські на місці старого будують новий замок. Донині вціліли лише фрагменти тієї споруди та скарбниця. Всі кімнати однакові, і підземний поверх, і надземний поверх. Всі кімнати однакові, мали окремі свої двері. Я думаю, що це була та скарбниця, яка зроблена була вже князями Острозькими Заславськими для місцевого люду, який жив в селах навколо. І коли під час нападу татар треба було десь оберігати свої скарби, і якби це був перший той банк, в якому кожен мав своє приміщення із шляхти місцевої, і в тому приміщенні він зберігав свої цінності, дорогоцінності. Зрозуміло, що це остання лінія оборони, села спалені, то спалювалося місто, і на замкову гору треба було дійти, це то остання лінія оборони тут була, за земляними валами з походу, за дерев'яними клітями. Одна із найстаріших пам'яток сповна відображає виклики свого часу. Стіни, планування найперше виконували захисні функції. Скарбниця, як і колишній замок, розташовувалися на невеликому підвищенні. Перше, друге приміщення однакові, тобто підземне і надземне, однакові, вони однакових розмірів склепінням зведені. Все інше, яке будували тут князі Острозькі, а пізніше Заславські, в принципі, було дерев'яне. Дерев'яна церква була, згадується, пивниці. Пивниці – це підвали, люхи. Але тобто, в цих люхах зберігалося ще і там солені огірки, солені груші тут згадуються, солені сливи, які тут зберігали. Тобто, в цих підвалах князі Заславські зберігали ці припаси і харчові, ну, зрозуміло, що і дорогоцінності. Район міста із залишками скарбниці називають Старим містом. У середньовіччі на Ізяслав періодично нападають татари. Міські оборонні споруди перебудовують. У 17 столітті Ізяслав стає важливим торгівельним центром, а невдовзі отримує Магдебурзьке право. Заславські були талановитими військовими. Зокрема, князь Януш брав участь у битвах на передовій, ризикуючи життям. Його згадують як хороброго воїна. За власний кошт Януш утримував велику кількість війська і був відданий королю. Але Заслав не завжди вдавалося вберегти від татар. Як і всі лінії оборони, коли доходило вже до самого замку, зазвичай ті, що обороняли замок, вони платили той податок для татар, щоб ті відступили. Бачачи, що треба заплатити ту контрибуцію, бо знищиться все, і тому місто спалювалося, до замку навряд чи доходили. Кровопролитними були козацькі напади. Місто горіло, а його жителів убивали. Але вони не стільки штурм бралися, скільки тим, що українці просто відкривали козакам ворота, козаки заходили, грабували місто, вбивали. Ми знаємо, що євреїв, католиків вони вбивали майже вчисту і лишалося українське населення міста. Але навіть по прізвищах ми бачимо, як міняється після кожного такого нападу, як міняється прізвища жителів міст, жителів сіл. Тобто повністю практично змінювалося
населення. Ну, але як остання лінія оборони, вона витримувала доволі таки потужно. Януш Заславський відрікся православ'я і став католиком. Йому приснився дивний сон. Єзуїт, що прийшов до князя у гості, трактував це як сигнал і переконав служити папі. Архітектурною домінантою Ізяслава є костел святого Михайла та монастир ордену отців Бернардинів. Римо-католицький комплекс стоїть на високому березі річки Горинь. Нині там в'язниця. Божевільні, тубдиспансери, в'язниці – найпопулярніші заклади, які радянська влада розміщувала у колишніх костелах або замках. На жаль, через особливий статус об'єкту нині монастир можна розгледіти лише через колючий дріт. Так виглядали ці споруди раніше. Традиційно власники міст поруч своїми замками, але будь-якими місцями проживання засновували і вважалось почесним, і культові ансамблі або споруди. І так сталося в Ізяславі, що в самій центральній частині міста поруч старим замком був збудований фарний костел, який веде свою історію ще 16 століття. А в новому місті збудовано було два таких об'єкти крупних, зокрема костел бернардинців і костел місіонарів, які створювали і були наступним підтвердженням єдності держави і церкви, і вірності власника саме церковним традиціям Римо-католицької церкви. Януш Заславський ревно відстоював католицизм. Це він заклав приходський костел Фара і кляштор для бернардинів. Об'єкти збудовані в стилі, який представляє свою епоху. Зокрема, можемо говорити про барокову стилістику, дуже оригінальне вирішення, знову таки залучення італійських архітекторів до проєктування. Наскільки відомо, костел святого Іосифа, який до нашого часу зберігся і використовується Римо-католицькою громадою, відреставрований в тому вигляді, в якому він був. Тобто в стилі такого пізнього бароко з двома вежами і гарна така симетрична композиція. Мова йде про костел біля нового замку, який перебудують у палац. Від 18 століття заславське життя вируватиме на протилежному березі Горині. Коли заславські побачили, що треба, в нас внизу тече Горінь, яка обтікає власне саму гору замкову. І вирішили побудувати заславські ще в кінці 17 століття, побудувати новий заславський замок. І от стоїть з другої сторони Горині, якраз щоб видно було звідси, побудований був ще новий заславський замок. А вже коли прийшли сангушки, їм вже не треба було замки. Ну, зрозуміло, що це вже кінець 17-го, навіть початок 18-го століття, це вже було не такої оборони, не треба було, тому почали розбудовуватися. Перебудувався той новий заславський замок, перебудувався в палац. Після того, як вигаснув рід заславських, маєток опинився у власності Павла Кароля Сангушка. Він успішно керував великим господарством. Найперше реставрував приходський та бернардинський костели, що зруйнували козаки Хмельницького. Він перейнявся новим замком. Фактично цей замок стає основою для розвитку нової частини міста з одного боку, а з іншого боку для розвитку самого замкового комплексу, який з часом перетворюється на пишну велику панську резиденцію. Так сталося саме і в Ізяславі. І саме ось ця друга частина міста, південна частина міста, яка була другою за своєю хронологією появи, дала імпульс для розвитку Ізяслава в південно-східному напрямку. І фактично вона започаткувала розвиток ось такого ансамблю, який складався теж традиційно, не тільки з палацового комплексу, але і з декількох храмів і монастирських ансамблів, які створювали чудовий архітектурний комплекс і створювали такий ландшафт і пейзаж міста, який відрізняв його від усіх інших. Павло Кароль Сангушко був відомим меценатом. Після смерті у 1750 році його справи продовжила третя дружина – Барбара Сангушко. Під її керівництвом у Заславі спорудять палац Сангушків. Стара частина Ізяслава, фрагменти замку, костели
ілюструє середньовічну історію України. Тут переховувалися від татар, квартирувалися різні війська. Ізяслав є одним із найстаріших міст України.